Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Частина секретних документів, вилучених Федеральним бюро розслідувань з резиденції 45-го президента США Дональда Трампа в Маралаго, стосувалася таємних розвідувальних даних щодо Ірану і Китаю. Як повідомляє Європейська Правда, процес посиланням на поінформованих співрозмовників пише «The Washington Post». Принаймні, один з документів, вилучених ФБР, описує ракетну програму Ірану, деякі інші стосуються дуже чутливої розвідувальної роботи. Пов'язаної з Китаєм співрозмовники WP стверджують, що несанкціоноване розкриття інформації, що міститься в цих документах, створило б численні ризики. Інформатори американської розвідки могли б опинитися під загрозою, а методи збору інформації були скомпрометовані. Крім того, це могло б спровок. Квати дії у відповідь з боку інших країн чи суперників США. Секретні документи про Іран і Китай вважаються одним із найбільш сенситивних документів, вилучених ФБР під час розслідування щодо неналежного поводження Трампом і його помічниками із секретною інформацією та знищення офіційних даних. Сам Трамп раніше не раз заперечував протиправні дії пов'язані з документами, стверджуючи, що він розсекретив усі документи, що перебували чи перебувають у його розпорядженні. Обшуки у Трампа відбулися на початку серпня. Це перший подібний прецедент в історії США згідно з протоколами суду, під час обшуку. Федеральне бюро розслідувань вилучило понад 11 тисяч державних документів і фотографій. Деякі з вилучених у Трампа документів докладно описують надсекретні секретні операції США. Такі операції зазвичай охороняються настільки ретельно, що багато високопосадовців сектору національної безпеки не знають про них. Лише президент, деякі члени його кабінету чи інші чиновники такого рівня могли дати дозвіл іншим урядовцям отримати доступ. Міністерство юстиції США висунуло проти Трампа звинувачення в порушенні державної таємниці і режиму зброї. Зберігання документів, які можуть призвести до його ув'язнення, що також може статися вперше в історії. Нагадаємо, раніше Трамп заявляв, Дональд Трамп заявив, що російський президент Володимир Путін дуже кмітливий і зробив геніальний хід. Проголосивши дві області на сході України незалежними державами та перекинувши в них російські збройні сили. Пише The Guardian, Трамп сказав, що бачив ескалацію української кризи по телевізору. І я сказав, це геніально. Путін оголошує частину України незалежною. О, це чудово. Колишній президент США сказав, що президент Росії зробив розумний хід, направивши в цей район найсильніші миротворчі сили, які я коли-небудь бачив. Трамп давній шанувальник Путіна, якому свого часу було оголошено імпічмент через звинувачення в тому, що він погрожував призупинити військову допомогу Україні, якщо вона не відновить провадження проти Джо Байдена, похвалив дію російського президента, заявивши, що їх би не сталося, якби він досі був президентом. Ось дуже кмітливий хлопець. Я дуже добре його знаю, сказав Трамп про Путіна. Дуже дуже добре. До речі, у нас такого б ніколи не сталося, якби я був в офісі. Навіть не мислимо. Цього ніколи б не сталося. Але хлопець, який каже: я оголошую частину України незалежною, він використав слово незалежна і ми вийдемо, і ми увійдемо, і ми збираюся допомогти зберегти мир. Ви маєте погодитися, що це досить кмітливо, сказав Трамп. За ці слова Трампа розкритикували двоє республіканців, які входили до спеціального комітету палати представників з розслідування заворушень у капітолії 6 січня. Ліз Чейні написала у Твітері. Що заява Трампа допомагає нашим ворогам? Інтереси Трампа, схоже, не співпадають із інтересами Сполучених Штатів Америки. Тим часом Адам Кінзінгер написав: оскільки я все ще технічно є членом Палати представників республіканців, дозвольте мені засудити цей страшенно жахливий твіт під час цієї кризи. Ви можете критикувати політику, але це шаленство і підживлює наратив Путіна. До зустрічі глядачі переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.